9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Оновлена статистика щодо коронавірусу. В Україні 3206 нових інфікувань. 53 людини померли. Майже 1500 хворих ушпиталили. Найбільше підтверджених діагнозів на Прикарпатті, Вінниччині та Житомирщині. За весь час пандемії на ковід в Україні перехворіли 1300 000 людей. Критична ситуація на Івано-Франківщині. Ковідні стаціонари заповнені там майже на 100%. В області розгорнули мобільний шпиталь на 120 місць. Також в регіоні напередодні запрацювали 16 контрольно-пропускних пунктів. Там чергують поліцейські, медики, рятувальники та військові. Вони стежать за дотриманням карантинних норм у сфері пасажирських перевезень, перевіряють температуру, а за потреби й документи. У разі виявлення симптомів спрямовують до медзакладів. До України надійде 500 000 доз вакцини проти коронавірусу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов на фейсбук-сторінці. Препарат уже відвантажили з заводу виробника в Індії. Спершу сироватку привезуть до Мумбаї, а потім доправлять до України. Обіцяють, що під час транспортування будуть дотримані всі температурні вимоги. Я нагадаю, вакцина, яку придбала Україна, це спільна розробка Оксфордського університету та британсько-шведської компанії AstraZeneca, що має потужності для виробництва в Індії. Рекомендована ВООЗ для екстреного використання. Усі охочі зможуть безкоштовно вакцинуватися проти COVID-19. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Він зауважив, що держава передбачила необхідний кошторис для безкоштовної імунізації усього населення України. Та щепити усіх одночасно не вийде через брак препарату. Тому МОЗ розробив дорожню карту і порядок пріоритетної вакцинації. Один раз російські окупанти порушили режим тиші минулої доби. Зі снайперської зброї ворог здійснив кілька пострілів по українських позиціях неподалік Світлодарська. Бійці об'єднаних сил були змушені бити у відповідь. Через щоденні обстріли та снайперський вогонь у нашому війську від початку року вже 11 загиблих. Українські армійці не вірять в можливість перемир'я. Кажуть, противник не дотримується обіцянок і постійно влаштовує провокації. Репортаж із передової Руслана Сміщука. Фронт знову гримить і гуркоче. Про перемир'я тут на передовій вже й не говорять. Натомість дедалі частіше звучить термін «стале загострення». Прилетіло два коп'я, два перельоти, один недольот. Собиралась працювати мінометка, ну, по перехвату. Відкрили вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Це передові позиції в районі Красногорівки. Зустрічають вирвами в мерзлому степовому ґрунті. Був обстріл з СПГ і оце... Туди, куди вони попадали. Це розриви від 73 мм осколочних гранат. Військові такі гранати часто називають сапогами. Так от ці сапоги прилетіли серед білого дня. Тоді, коли бойовики все-таки намагаються не світитися перед спостерігачами ОБСЄ. То перший в них був недоліт, других два був переліт. Спочатку вони працювали тільки зі стрілецької зброї та з крупнокаліберних кулеметів. Зараз вони почали застосовувати 120 міномети та 73 міліметри з СПГ по нам працювати. Також і АГСами працюють. Тобто різноманітні види гранатометів. Поки працюємо, чуємо потужний вибух із боку сусідньої Мар'їнки. Це могли так само працювати зі сторони противника 120 міномети. Зазвичай десь в таке время вони починають працювати по населеному пункту Мар'їнка. Потім з часом вони переключаються на наш населений пункт. А це вже передував в районі Горлівки. І тут за доволі тривалий час бойовики знову застосували гармати. 12 штук ми зафіксували прильоти по наших позиціях, по різних позиціях. Пушних мін було кількості. До 30 було виявлено, що працював не один розрахунок мінометної батареї, а два розрахунки мінометної батареї, які вели перехресний вогонь. Цей масований артналіт налякав місцевих, адже вони вже давно такого не чули. Падала дуже тяжело, слышно було. І где-то даже в частний сектор прилетіло. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал Інтер.
У Харкові контррозвідка СБУ затримала агента Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Операцію провели, коли зловмисник дістав повний комплект документів із грифом «таємно». Чоловік планував передати військовій розвідці РФ технічну документацію нового типу танкової броні. 1500 снарядів знешкодили сапери в районі операції об'єднаних сил за попередній тиждень. Піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили понад 30 гектарів території в сірій зоні. Усі знайдені боєприпаси та інші вибухонебезпечні предмети передали для утилізації на спеціальному полігоні. Об'єднані сили продовжують відновлювати інфраструктуру Донбасу і допомагати місцевому населенню. Окуповані райони Донбасу на межі екологічного лиха міжнародного масштабу. Про це заявив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков під час брифінгу для держав-членів ООН. Він нагадав, що у 1979-му на території шахти Юнком, яка зараз під контролем бойовиків, радянський уряд експериментував із підземними ядерними вибухами. Через це утворилася радіоактивна порожнина, з якої треба постійно відкачувати воду. Окупанти вже 3 роки цього не роблять, і радіація проникає до горизонтів питної води. Тому Україна попросила МАГАТЕ направити експертів для моніторингу зберігання радіоактивних матеріалів на окупованих територіях. Спалах кишкової інфекції стався в дитячому садочку на Тернопільщині. Діагноз підтвердили у 9 дітлахів від 3 до 7 років із села Джурин, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. 2 дошкільнят перебувають на стаціонарі, 7 лікуються амбулаторно. Наразі в садочку проводиться комплекс санітарно-гігієнічних та протиепідемічних заходів. Уже з березня в Україні почнеться індексація пенсій. Їх планують підвищити на 11%. Загалом цьогоріч Кабмін обіцяє 3 етапи перерахунку виплат. З квітня пенсіонерам, які продовжують працювати, сума залежатиме від зарплати і стажу. Із липня до 2600 гривень підвищать пенсію українцям, яким за 65 років. А тим, кому вже є 80, обіцяють платити 3340 гривень. Ще обіцяють щомісячні доплати людям старшим за 75-80 років по 400-500 гривень. А наприкінці року Кабмін запланував збільшити прожитковий мінімум. На Дніпропетровщині закривають апостолівський ліцей-інтернат. Учителів попередили, нових учнів з наступного навчального року не набиратимуть. Ця звістка обурила і колектив, і батьків школярів. Люди з розпачу вийшли під стіни мерії. Чи почули їх чиновники, бачили наші кореспонденти. В Апостолівському ліцеї-інтернаті навчаються більш як 140 дітей з 8 до 11 класу. Це заклад з поглибленим вивченням математики. Саме тому Меланія перевелась сюди зі звичайної школи. Профільність у нас определяється з 10 класу, але я хотіла б навчатися більше до математичного напрямку. Хотіла поступити на фармацевта, в медицину. Микита – цьогорічний випускник. За період навчання захищав честь ліцею на всеукраїнських конкурсах. Виступав з доповідями на конференціях Малої академії наук. Своїми успіхами завдячує педагогам. Загальний процес проходить дуже цікаво і ефективно, тому що нас вивчають кращі вчителя. Тут навчаються діти з Херсонщини, Харківщини та віддалених сіл Дніпропетровщини. Живуть у гуртожитку від ліцею. Проте вчителів попередили, наступного навчального року нового набору учнів не буде. Бо за новою освітньою реформою, щоб заклад отримав ліцензію, потрібно з його назви вилучити слово «інтернат». Проте освітяни не можуть домогтися цього вже 2 роки. Ми запропонували перейменувати Апостолівський районний ліцей-інтернат за тими вимогами, що необхідно було, в Зеленодольський ліцей Зеленодольської міської ради Дніпропетровської області. 3 рази нам відхиляли. На захист ліцею-інтернату вийшли батьки учнів. Ні в якій школі діти такого образування не отримають. Поэтому ми заінтересовані зберегти цей ліцей, тому що нашим дітям хочеться дати хороше майбутнє, хорошої професії. У міськраді свою відмову пояснюють, мовляв, якщо перейменувати ліцей до завершення навчального року, у випускників можуть бути проблеми. Всі наші випускники зараз вже зареєструвалися на зовнішнє на ЗНО. Якщо ми зараз внесемо зміну назви і затвердимо статут, є такий ризик, як те, що вони не зможуть здавати ЗНО, тому що вони зареєструвалися за новим учбовим закладом. Тому що правки
можна вносити до 22 лютого. Зрештою, посадовці та викладачі таки дійшли згоди. На сесії міськради депутати ухвалять рішення про перейменування. Однак набере чинності воно лише після закінчення навчального року, щоб діти змогли скласти ЗНО, а керівництво ліцею отримати необхідну ліцензію. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер, Дніпропетровська область. США готують відповідь на масштабну хакерську атаку проти компанії SolarWinds. Злам програмового забезпечення у березні торік зачепив близько 100 підприємств приватного сектору і 9 федеральних агентств. У кібернападі підозрюють російських урядових хакерів. Як зазначили у Білому домі, це будуть не просто санкції. Покарання поєднуватиме різні інструменти впливу. І сьогодні Євросоюз може запровадити нові санкції проти Росії через ув'язнення опозиціонера Олексія Навального. Обмеження узгодять на зустрічі очільників дипломатичних відомств країн ЄС. Найімовірніше, санкції торкнуться фізичних осіб і організацій. Їх запровадять через новий механізм, який передбачає покарання порушників прав людини. Минулого тижня Європейський суд із прав людини ухвалив, що російська влада повинна негайно звільнити Навального. Однак у Москві назвали це втручанням у судову систему країни. У Мексиці розбився літак з військовими. Авіатроща сталася невдовзі після злету. Загинули 6 людей, всі, хто був на облавку. І схожа катастрофа трохи раніше сталася в Нігерії. Літак Збройних сил упав біля міжнародного аеропорту Абуджі. Загинули 7. За словами очевидців, пілот зумів відвести повітряне судно від житлових кварталів. Воно впало на поле і повністю згоріло. Я була свідком того, як літак розбився. Я саме хотіла вийти з дому, коли побачила судно, що наближалося. Так, ніби воно мало приземлитися перед нашим комплексом. Я здивувалася, що це таке, але пілот просто боровся за порятунок літака. Двоє людей постраждали внаслідок авіаінциденту в Нідерландах. У повітрі спалахнув двигун вантажного літака, що прямував до Нью-Йорка. Уламки мотора упали в населеному пункті, пронизали автівку і дах одного з будинків. Травмовані пенсіонерка і дитина. Попри несправність, пілотові вдалося безпечно провести екстрену посадку на литовище. Аналогічний випадок стався у США. Там зайнявся двигун пасажирського літака. Його частини попадали у двори. Минулося без потерпілих. Авіаційна адміністрація розслідує інцидент. Зараз розпочала перевірку справності усіх бортів такого типу. В Іспанії не вщухають протести через ув'язнення відомого репера. У середмісті Барселони сотні людей зібралися на мітинг. Сталися сутички з поліцією. Однак загалом ніч минула більш мирно, ніж у суботу. Тоді демонстрації переросли у хвилю насильства. У правоохоронців жбурляли пляшки, підпалювали сміттєві контейнери і трощили вітрини магазинів. За бійки та пограбування крамниць поліція заарештувала 9 мітингарів. Протести вирують від вівторка. Реп-співака Пабло Хаселя засудили до 9 місяців позбавлення волі за образу короля і поліції у текстах пісень та в соцмережах. Я впевнена, ми живемо у репресивній поліційній державі. І я прийшла заявити про свої громадянські політичні права. Я хочу підтримати молодь, що цього тижня затято намагається захистити наші права і свободи, захистити спротив, який нам показав Пабло Хасель. У Великій Британії впроваджують дитячу трансплантацію серця за новою методою. Вона дозволяє запустити орган і підтримувати його роботу після зупинки у донорів, яких від'єднали від апарату життєзабезпечення. Від 15-го такі операції успішно проводять дорослим і ось тепер почали застосовувати в дитячій хірургії. Торік у королівстві зробили 6 таких трансплантацій. Новий підхід дає змогу збільшити кількість доступних донорських органів та зменшити час очікування для пацієнтів. Багато з наших пацієнтів, що потребують пересадки, настільки слабкі, що їм доводиться чекати на трансплантацію у лікарнях іноді по 6 місяців, а то й більше, ніж рік. Тепер цей час істотно скорочується. Якби цього не сталося, деякі з пацієнтів просто не мали б шансів дотягнути до операції. Масковий режим у Сполучених Штатах може зберегтися і наступного року. Про це американців попередив головний інфекціоніст країни Ентоні Фаучі. Однак це питання залежатиме від багатьох чинників, зокрема вакцинації та рівня захворюваності. Нині він найвищий серед усіх країн, а кількість померлих сягнула 500 000. Загалом на коронавірус у світі захворіло вже понад 11 мільйонів осіб. Майже 2,5 мільйони померли. Одужали більше, ніж 87 мільйонів людей. Вакциновано майже 3,5 мільйони.
Завдяки успішній вакцинації Ізраїль почав скасовувати карантинні обмеження. В Україні запрацювали басейни, спортзали, торговельні центри і музеї. Але відвідувати їх можуть лише громадяни з так званими зеленими паспортами, тобто довідками про щеплення чи наявність антитіл після хвороби. Медики зазначають, після масової імунізації приріст хворих на коронавірус різко знизився. По дві необхідні дози вакцини вже отримали майже 3 мільйони ізраїльтян. Це третина населення країни. В Ірландії закритий через локдаун паб перетворили на шпиталь для диких тварин. Перший в країні. Кого вже встигли прийняти та як власник закладу зважився на таке, розповість Ольга Жидецька. Замість застільних пісень у популярному пабі Таранарі тепер голодне мекання. І гамує галас не пиво, а молочна суміш із пляшечки. Дике козеня, травмоване птаство та перелякана лисичка – це перші постояльці щойно відкритого шпиталю для тварин у містечку Наван у графстві Мід. Поступився службовими приміщеннями для недужих братів менших господар місцевої таверни. Колишні стайні та склад якнайкраще підійшли фахівцям центру реабілітації диких тварин. Ми вже прихистили кількох лебедів, кань і цього голуба. Готуємося до сезону сиріт. Найскладнішою для нас пори. Буде багато пташенят, лисенят та інших тварин. Через це найближчі півроку ми будемо дуже завантажені. Таверною Таранарі родина Джеймса Маккарті володіє вже кілька поколінь. Пандемія боляче вдарила по сімейному бізнесу. Через уже третій локдаун торгувати таким закладом в Ірландії дозволено лише на виніс. Господар пабу усміхається. Ніколи й не подумав би, що прийматиме у своїх стінах таких незвичайних гостей. Ми звикли до єдиного усталеного способу життя, і коли він руйнується, залишається порожнеча. Але минає час, і її замінює те, що раніше ви навіть не розглядали як імовірне. Паби в Ірландії – частина культури і важливе місце зустрічей, особливо в глибинці. Коли ж завсідники Таранарі почули про зміни в улюбленому закладі, охоче прийшли допомогти з переобладнанням. Кажуть, пандемія навчила, завжди треба підтримувати одне одного і берегти природу, адже людина – одна з її міцно взаємопов'язаних ланок. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже в випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.